Окей, всім привіт. Мене звати Литкович Ярослав, і сьогодні у нас презентація буде про заміну C в світі Python. Протягом цього можете мене в будь-який момент спиняти, запитувати, якщо щось не зрозуміло, бо там можуть бути дійсно моменти, які не зразу зрозумілі. І питайте зразу, якщо висне або погано чути, теж кажіть, або пишіть, я не знаю, чи там є чат, чи мені його покажуть взагалі. От. Окей. Тоді виникає питання взагалі, для чого нам потрібно C в світі Python, як воно використовується і для чого його міняти. Якщо загалом, то швидкості ми використовуємо C, коли не вистачає нам швидкості Python. Тобто там якісь математичні розрахунки, процесних даних, великих об'ємів, image processing, там natural language, ці штуки взагалі, які просто швидкості Python не вистачає. Любе те, що хоче використовувати нативні треди, теж не підходить для Python. І в таких випадках пишуться січні екстеншени. Загалом більшість реальних штук, які можуть знадобитися, вже написані, але є момент, коли дійсно приходиться писати свої екстеншени і приходиться їх писати на C. Так от, проблема C в тому, що по суті він лякає. І лякає він тому, що C не має memory safety ніяких гарантій, тобто memory management можна дуже легко налажати і загалом отримати в кращому випадку всіх fault, в гіршому випадку якусь діру в безпеці. Середній – це дуже довго дебажити якусь штуку і нарешті може знайти, а може і ні. Крім того, приходиться писати кучу штук своїми руками, тобто структур даних, яких немає в стандартній бібліотеці. Якщо підключати їх слів, які написали інші люди, теж виникають проблеми, тому що ще в інших лібах можуть використовувати ще інші структури даних, і загалом між ними можуть бути проблеми. І крім того, немає high-level abstractions, немає дженериків, немає всяких різних штук. Звичайно, там можна C-шним процесором багато чого наробити, але загалом складно, мейнтейнити важко і зрозуміти спочатку також досить важко. От. Розгляну взагалі, що таке memory and safety, що в це входить і що взагалі може статися. Перша категорія – це damping pointers, які перекладаються як висячі вказівники. Це ситуація, коли є вказівник, який вказує на пам'ять, яка вже по суті невалідна, яка могла бути звільнена, яка просто там вже не відноситься до цього стекфрейму, яка вже просто, ну, загалом варіанті багато. Суть в тому, що вказує на невалідну пам'ять, до якої, по суті, нам вже, до якої ми б, по суті, вже не мали таку торкацію взагалі. Є double free, це коли використовують malloc і free, це heap allocations. До речі, скажіть, якщо всі знайомі там стек, heap, memory, stuff. Якщо ні, то я коротко попробую розглядати. От. Тобто є double free, це коли заалокейтили кусок пам'яті, а потім по якимось причинам його два рази деалокейтили. Там якісь if, функції передали десь загалом в складному коді, в складному проєкті, це досить реально. І в основному це призводить до кращого процесу. Є null pointer dereference, загалом, як і в багатьох мовах, всі є цей null, але якщо, наприклад, в Python ми там пробуємо щось зробити з none, то воно нам кидає exception. В ситуації C це може бути не так, в залежності там, від операційної системи, здається, процес або крешиться, або може продовжити працювати з якоюсь невалідною штукою. Також по ситуації є buffer overflow, це коли переповнюється буфер, наприклад, в буфер там розміром, ну, носив розміром 3 якісь інта, пробую в нього додати таку ячейки, яких дійсно немає, і через то виходять або дири, або дуже важко трейси колбаю. Пробуємо розглянути. А, до речі, от. Це таку короткий список досить відомих security дир, які появилися іменно через ті проблеми, які я писав вище. Це Heartbleed, це OpenSSL дира, за допомогою якої можна було витягнути приватні ключі, наприклад, до сертифікатів, типу без доступу на сервак, і це не трекалось ніде.
Хост – це коли це дира в Linux-кернелі. Коротше, загалом там ситуація була в тому, що є деяка функція, яка резолвить хостнейм, точніше, ну, типу, get other по IP, по цьому, по домену знаходить IP-шник. Була дира в тому, що можна було казати дуже довгий домен, і в результаті там було переповнення буфера, і дира, це також OpenSSL штука, і загалом їх дуже багато, і їх досить легко пропустити в проєкті якомусь чуть більшому, ніж середній, або навіть середній. Тут будуть приклади в C-шному коді, і типу, якщо не розумієте, там, не хвилюйтесь, я попробую пояснити все. А якщо і так не зрозумієте, то просто повірте, що там дуже легко помилитися. От, це про dangling pointers, що по суті висячий вказівник. Ситуація в тому, що попробую виділяти. Окей, тобто в нас є функція, яка оригінально називається func, і вона вертає вказівник на int. Що взагалі стається в тій функції? Всередині ми об'являємо int, ставимо там 14, щось робимо і вертаємо на нього референс. Це неправильно, тому що в кінці цього блоку, по суті, адреса, на яку ми вертаємо, вже буде невалідна, тому що це типу локальна зміна в цій функції, і в кінці вже насправді не можна до неї звертатися як до валідності. І в нас є... Можна питання? Давай. Якщо я не помиляюсь, він та, в C++ нема референс-каунтера. Тобто ти, в принципі, не можеш повернути на нього референс. Це C-шний код. Я поняв. Тобто, не знаю, чи в плюсовому воно буде компілитися чи ні, здається, буде. Але ще нюанс, до речі, що GCC якихось старших версій, він по дефолту кидає ворнінги на такі ситуації. А наскільки я знаю, вони, типу, не в всіх випадках трекаються, коли там купа викликів функцій ТТП, компілятор може таке, типу, не заворнити. Так, по суті, що ми вертаємо? Вертаємо цей адрес на цей нам, вона вже невалідна. Викликаємо в іншій функції цю функцію. Пробуємо щось поміняти, що там за пойнтером. І по суті, це possible sec fault. Воно може не закрешитись, може бути якийсь дуже типу важко traceable bug. Ну, загалом в мене крешилось. В такій ситуації воно просто вилітало sec fault, і там треба довго дебажити, щоб знайти таку думку. Тут, до речі, зараз буде приклад на плюсах, теж попробую його пояснити. Тут ніби чудово. Тобто це менш очевидний приклад. Суть в чому? У нас є V, який по суті є типу вектор, який тримає стрінги. Вектор – це в Python ліст, тобто це просто ліст. Ми його ініціюємо, тут типу він пустий. Pushback – це наш append, скажімо. Ми додаємо там стрінгу hello. Тобто у нас вже є ліст з ним елементом hello. Далі створюємо на нього референс. Тобто vix у нас по суті референс на строку, на перший елемент цього вектора, і ми додаємо просто world. Тобто у нас, по суті, два елементи вже є, і там є world. Ми пробуємо вивести x. Тут виникає, типу, проблема. Є варіанти, коли воно може, типу, бути невалідним. По суті, як працює вектор, як реалізований він в плюсах, в Python і взагалі всіх мов, яких він є. Суть в тому, що вектор, коли створюється, він резервує декілька якийсь кусок пам'яті, і він може вмістити тільки декілька елементів. А коли ми в нього пушимо і пушимо, він просто він не може просто взяти і додати собі пам'ять, йому приходиться міняти своє положення в пам'яті. Тобто, наприклад, у нас було там 5 елементів, ми хочемо додати 6-й. Всі ці 5 елементів вони переносяться в зовсім інше місце в пам'яті, типу там алокейтиться місце на 6 і додається цей 6-й. Тобто в місці, в якому воно було до того, воно вже невалідне. І типу, це може привести знову ж до чи до дир, чи до багів, чи до сек-фолту. Тобто тут проблеми. І ми вже, ми, по суті, якщо ми виведемо, воно може там наробити всякі штуки. І типу, я пам'ятаю в тому, що кажучи на таких мовах, треба знати все про внутрішнє устройство того, що ви юзаєте. І там в великих проєктах це майже нереально трекати, щоб там взагалі робиться. Я часто говорю великі проекти, але то не значить, що типу, що все легко буде, якщо ви там, наприклад, Python девелопер, і вам прийшлося написати якийсь
екстеншн, тому що, не маючи там великого досвіду, такі штуки в малих якихось тих екстеншнах дуже легко зробити, а враховуючи, що там між січним і байтоновським кодом перекидаються всякі об'єкти, треба знати, де вони локейтяться, де вони локейтяться, і дуже багато нюансів. Так що лежати легко. Інший варіант є double free. Тут, що ми, по суті, робимо, цей малок free, я казав, що то не знаю, що там за heap allocation. По суті, це функція, яка каже, типу, зарезервуй мені там пам'яті, от стільки, скільки там сайз, і верни мені pointer. Ну, і, типу, воно вертає pointer на початок чанку пам'яті, який розміром в сайз. Ну, і загалом, наприклад, у нас є такий код, ми allocate цю пам'ять, і в кінці ми маємо її деallocate. Типу, в такому випадку у нас, якщо ми не зробимо, то у нас буде memory leak. Якщо це робиться в циклі, то загалом ми можемо схавати цю пам'ять. І, тобто це потрібно трекати, і обов'язково треба робити free. Якщо не робити, то memory leak. Але якщо є така якась там складна логіка, через яку виходить, що власне якийсь if, і воно його робить free, а потім типу воно ще раз робить free, це теж рахується undefined behavior, тобто там в залежності від оці ще якихось нюансів, воно може повести себе по-іншому. У мене ця штука крешилась, це по суті дуже добрий вихід з такої ситуації. Я знаю, що double free експлойтили якось, але я не знайшов прикладу, тому тут його немає. І є null pointer reference. По суті, коли ми в будь-який момент замість будь-якого типу, там, по суті, замість будь-якого вказівника можемо прокинути null, так ми там в Python в будь-який момент можемо кинути кудись нам. Тут така сама ситуація. Null — це, по суті, вказівник на таку помірку пам'яті 0. Першу. Що виходить, що в нас є тут якийсь референс, ми в цій функції не перевіряємо на null, і типу, щось ми, наприклад, вирішили, що там завжди буде валідна пам'ять, і до референсу там 25. Тут це теж undefined behavior, ця штука в мене також крешилась. Саме цікавий приклад — це buffer overflow, і тут вже, по суті, показаний мінімальний такий експлойт. Ситуація в чому? У нас є full масив, який складається з 4 елементів, там 8, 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
в пар з індексом там 4, ставимо шестірку, але видно, що тут 2 і 4 там ніякі повороти не лізе. Це, звичайно, такий дуже простий приклад, і отак прям в реальному коді важко зробити, але в якомусь циклі, там реалізуючи якісь алгоритми, дуже легко виходити за межі. Воно, звичайно, не крешиться, воно не кидає там якийсь індекс ерор, воно собі працює далі. І от якщо ми зробимо цикл, виведемо всі елементи фу, тобто ми асайнили пар, але ми виводимо фу. І виявиться, що от такою конструкцією ми насправді поміняли це число, не додали сюди. От і загалом таким способом експлуатуються різні штуки, оці ці OpenSSL, issues, там, Linux, що я казав, от це по суті в такому стилі штуки. І от, тобто сидять реально розумні люди, там, які роками пишуть на сях OpenSSL, Linux, etc., але все одно такі штуки здаються, тому що реально важко таке трекати і легко таке зробити. Тобто, point в чому, що нам потрібно щось таке ж саме швидке і встроїмо як C. Тобто ми там можемо любої мови по суті викликати, в будь-якому випадку, etc. Але щось типу більш сучасне, яке має якісь все-таки абстракції, і безпечне. Garbage collector нам не підходить, тому що він недостатньо швидкий. Ну, типу, він нам не дає такої швидкості, як ми маємо всі, чи там в плюсах. А, до речі, він ще не зовсім сейф, тому що garbage collector, хоч він і захищає від типу memory unsafety штук, все одно дата рейси можуть бути. Це коли там, наприклад, два потоки пишуть один масив і починається через це проблеми в такому стилі. Так що зустрічайте мову Rust, яка це по визначенню сайту rust.org, це системна мова програмування, яка швидко працює, запобігає появленню всіх фолтів і гарантує thread safety. Тобто там
не має бути data access, та й тепер. Якщо є memory unsafety штуки або thread unsafety, то рекомендується зразу оформити баг на репозиторію мови Rust і там зразу нам що-то займуться. От. Що таке Rust? По дескріпшену з того ж сайту це безпечна розпаралелювальна практична мова. Розробляє, скажімо так, Community Rust Project Developers, спонсорує це Mozilla Research, які заодно на цій же ж мові розробляють браузерний движок, скажімо, нового покоління, називається Servo, і по недавнім бенчмаркам він там вже Gecko і WebKit рве досить сильно. Є, наприклад, такі штуки, там якісь важкі CSS-анімації, які Servo показує там на 60 frames per second, а тут стандартні там Chrome, Firefox, ZDP, де там тянуть на одному фреймі per second і взагалі визнають. Демо є, але я вирішив цей не показувати зараз, його, тому що в мене вийшло слайди нормальні встроєти. Так, по парадігмам, тобто це, тут далі йдуть без нажиття з Вікіпедії, загалом суть в тому, що compile, concurrent, functional, imperative, structured. Ну, от, це не ООП мова, тобто наслідування, по суті, немає. Зато є різні свої штуки, за допомогою яких, по суті, можна і самі задачі, скажімо, добуватися результатів, але просто трошечки по-іншому. По типізації, що нам можливо тут, що статична типізація, тобто на етапі компіляції ми маємо знати типи всіх змінних, які у нас взагалі є, вона строга, тобто, ніякі там нас, типу, між типами ми не так легко зможемо конвертитись, неявних конвертів у нас не буде, так як в JavaScript, наприклад. Ну, загалом Python, до речі, також strong tagging має invert. Це говорить про те, що компілятор буде пробувати вивести типи в залежності від коду, тобто не прийдеться на кожній зміні вказувати, що вона там чи int, чи string, чи щось в тому плані. Типу, компілятор буде їх виводити в багатьох випадках, в деяких прийдеться, звичайно, вказувати. Виводить він для змінних, але в сигнатурах функцій, чи там при об'явленні страктів, що в наших класів, це треба буде явно вказувати всі типи. Ліцензія Apache 2.0 або MIT, це типу вибору того, хто використовує, і загалом більшість бібліотек в Rust, скажімо, інфраструктурі, типу під такою double license, тобто там вже в залежності від своїх цілей компанія, хто і взагалі вибирає свою ліцензію. Перший стабільний реліз був там May 2015 року, і зараз реліз 1.8. Якщо не помиляюся, в них є такий план, що вони релізують кожні 6 тижнів нову версію. От я не впевнений на рахунок 6 тижнів, але здається так. Окей. Тут прийшлось фон поміняти, бо не всі логотипи нормально показувалися. І компанії, які використовують Rust, їх загалом популярних, типу, ще на даний момент не так багато. Самих крутих відомих це Mozilla, Samsung, Dropbox, OpenDNS, Chef. З таких більш відомих, а може від AI, це типу сервіс для Natural Language Processing, який купив Facebook недавно порівняно. Є такі три більш раз специфік штуки, які не особливо їх знають поза типу Rust Community, але типу вони вже достатньо якийсь час в продакшені. Skylight — це аддон для Ruby, який, по суті, похожий на наш New Relic, але він написаний на Rust, він там супершвидкий, має круті там графіки, виводи, тобто трекається весь memory usage Ruby, що воно там викликає, DTP, штуки для блокування, досить крутий проект. Є термінал, це щось типу Heroku, я не юзав, але виходить так, що там це штука, за допомогою якої можна дуже швидко спавнити собі кластера з багатьох нот. Там щось кластер з 10 нот стартує за 2 секунди, здається. В них є купа різних річ, типу онлайн-редактування коду і шипінг, там є типу collaboration, це досить цікава штука. А MadeSafe — це компанія,
Я не впевнений, наскільки вона комерційна. Вони зараз дають типу network, на основі якого можна будувати свої децентралізовані аплікейшени, штуки якісь. На цій типу MadeSafe Network будували щось типу біткоїна, там є якісь свої нюанси. Ну і загалом багато штук, і вони мали core на плюсах і переписали його повністю на раз, там навіть якийсь їхній один директор взяв, просто все переписав. От. Окей, як Rust взагалі добувається memory safety без garbage collector? Є три концепції, які перевіряються в compile-таймі. Це ownership, це типу концепція володіння об'єктом, яка говорить про те, що одним об'єктом має володіти типу одна зміна в один момент часу. Це, ну, я покажу, наприклад, borrowing, це типу запозичення. Загалом досить часто це пояснює так, як, наприклад, я маю книжку, це ownership, я власник книжки, і я даю, наприклад, Саші, який сидить біля мене, типу, позичив книжку почитати. Типу, я зробив йому типу ленд. Це от я йому передав, але я все ще лишаюся власником цієї книжки. І типу, я можу передати йому ownership, тобто я віддаю книжку і все, і доступу, типу, в мене до неї немає. При боровінгу я все-таки можу ще щось з тою книжкою робити, можу її забрати назад. Є концепція лайфтаймів, це по суті лайфтайм – це час життя якоїсь зміни. Загалом це, можна сказати, блок. Тобто в блоці, якому була об'явлена зміна, типу, вона живе до кінця цього блоку, в незалежності, чи це stack, чи heap allocation, вона в кінці цього блоку помирає, якщо не була скопійована кудись далі. От. Як я казав, це все compile-time check, і за допомогою цього воно, типу, раз добувається швидкості, яка якась в районі C++ по бенчмаркам. Навіть моментами швидше, ніж C++, тому що в них там класне наслідування, virtual dispatch, про яке я трохи поговорю. От. Ownership тут же починається, типу, растовий код, але перед тим я не розказував, що такі стракти і всі ці штуки, я попробую коротко розказати, а потім вже більш детально показати, як і що воно використовується. Загалом будуть блоки типу Rust code і вивід, типу, що на то каже компілятор. В основному він там дуже голосно на вас кричить, і там ерори, ноути, вже тепер. Що ми тут маємо? Є у нас struct, пустий. Це, типу, можна сказати, наш пайтоновський пустий клас. Ну, загалом, типу, в нього немає ніяких полів, він пустий. Ми маємо main, просто fn з'являється в Rust функції. Let – це, так, як не знаю, JavaScript-овий var в тому плані, тобто це variable binding. Ми кажемо, що a дорівнює foo, ми її тут об'являємо. Якщо ми там хочемо її поміняти, ми просто пишемо a дорівнює var, ми не пишемо let. От. Що тут стається? Це, по суті, foo. І я ініціалізую тут instance struct foo. Так, як він пустий без ніяких полів, я тут нічого не пишу, в мене тут зразу крапка сломає. Тобто, як говорить комент, змінна A, по суті, володіє інстансом цього фу. Про те, що я говорив, типа transfer ownership, тобто я можу комусь віддати типу, ownership над цією зміною, над книжкою, наприклад. Я, в цьому випадку я можу написати просто B до рівня A. Я можу просто передати по значенню цей інстанс функцію, то також буде рахуватися. Це вже на майбутніх прикладах покажу. І та як концепція говорить про те, що тільки одна зміна має володіти цим інстансом, то коли я пробую ще передати ownership всі, воно не компілюється, про що вони говорять, що used of mode value, типу, що воно кудись перемістило це значення, яке я пробую заюзати, і типу, мені вже того не можна. І тут сказано в ноут. До речі, раз компілятор загалом дає дуже детальні всякі help і ноути, досить корисні штуки. І він каже нам про те, що ми тут, типу, замовили. Там ті нюанси, типу, є у нас тип фу, який по дефолту умовується, це детальніше потім. І якщо ви хочете, типу, запозичити там це value instead, ви можете взяти таку штуку, ви можете ref ключове слово. От як тут показано, наприклад, ви можете там просто передати референс. Не через це ключове слово, загалом варіантів багато, типу, вас вам пропонує, що можна в такому випадку зробити, якщо от така ситуація.
Наступне – це borrowing, це оце запозичення. Тобто ситуація у нас приблизно така сама. Ми маємо A, там instance foo, а персант в нас робить референс. Тобто у нас B референс на A. Тобто у нас B референс на A – це immutable borrow. Тобто я, маючи цей референс, я не можу поміняти instance foo. Таку на майбутніх прикладах покажу, як воно міняється. Borrowing – така концепція, що якщо в мене immutable borrow, їх може бути безкінечна кількість до одного інстанса. Тобто я можу, в мене є там A, яка володіє, і я можу тих 100-500, коротше, змінних наплодити, в яких будуть референси до A. От. Але в момент, коли в мене живуть ті референси, а живуть вони до кінця цього блоку, поки вони живі, я не можу передати нікому власницю, тому що в такому випадку вони будуть показувати на якийсь невалідний чанк пам'яті, як і було у випадку з сі. От. Про що нам говорить компілятор, що типу, не можемо замовити A, тому що воно запозичене. От. І що перший borrow стається отут. Є mutable borrowing. Загалом в Rust ви не можете просто об'явити instance, наприклад, foo, його міняти, якщо явно не вкажете, що він mutable. Тобто треба написати mute, і, типу, бо інакше воно не компілюється. Крім того, що це типу explicit штуки, які ми пишемо, і дійсно видно, коли воно може типу мутуватися, а коли ні, це також дає можливість компілятору зробити деякі оптимізації, бо знаючи, що там зміна не буде типу, ніким мінятися, він може там якісь дуже агресивні оптимізації зробити. І що ми по суті робимо? Ми пробуємо, от як береться mutable reference, до речі, просто там персант, і тобто це те ж саме ключове слово mute. Тобто маючи цей B, я можу через нього входити і міняти цей instance foo. Але якщо я попробую створити ще один mutable reference, поки перший живий, воно мені скаже, що не можна, бо mutable more than once at a time, це типу, можна мати тільки один mutable reference, бо в інакшому випадку у нас почнуться data races. Випадки, коли в нас є два mutable reference на один instance, і вони там паралельно пробують його міняти, через то типу почнеться проблема, якщо немає синхронізації. Також вказується, де воно перший раз було запозичене. Lifetime. Тут вже трошки важча, скажімо, концепція. Якщо дуже загально, lifetime – це scope цієї зміни, наприклад, в нашому випадку foo. Це foo, вона живе до кінця цього блоку, це є її scope, це, по суті, і є її lifetime. Тобто, час, так, якби життя. Що ми тут робимо? У нас є пустий struct foo, ми об'являємо зміну, а, до речі, як вказуються типи, тобто, якщо ви бачили всі ці попередні штуки, вони вказувалися без типів, бо type inference, і воно, типу, компілятор сам входив, які там типи. В цьому випадку я вказую явно типу двокрапки, вказую, що в нього референс на foo. Але я не ініціалізую цю зміну, я маю щось далі на неї покласти, якщо я цього не зроблю, вона не скомплюється. Приклад спеціально такий штучний, бо в основному так не використовується. Потім я створю новий блок, тобто в будь-який момент я можу ці curly braces вставити, і в мене типу буде новий блок з цього блоку. Елементи делегейтяться. В мене тут є foo, і в A я ставлю інстанс на цей foo. Реально, це foo, воно вмирає в кінці блоку, і мати оцей референс тут вже не валідно. Про що, типу, воно мені зразу кидає error, і воно каже, що не живе, типу, достатньо довго. І тут є блоки. Тут, до речі, в хелпах, ноутах, точніше, компілятора, часто можна побачити, типу, що воно каже, для якого блоку має бути валідний референс, і для якого блоку він насправді валідний. Це ваша штука, про яку я казав, і появляється синтаксис, в яким ці лайфтайми можуть якось регулюватися. Така, скажімо, лампка A. Типу, це багатьох, до речі, цей синтаксис лякає на початку, але нічого страшного в ньому немає, там дійсно в більшості випадків його навіть не прийдеться використовувати. Ми тут маємо type. Type – це type alias, тобто я називаю, що в мене pool, це ось штука. Загалом, ну, не треба зараз заморочуватись ніяк.
Це просто приклад FAQ на rust.lang.org. Тут є коментарі, які каже про те, що лайфтайми, ці штуки, які в нас тут вказані, вони насправді не є обов'язковими, бо є визначені правила, які зашиті в компілятор, про яких він, типу, сам їх розрулить, що насправді не треба їх вказувати в цьому прикладі. А, до речі, для кожного референса є лайфтайм. Кожна референса насправді є ця штука, просто, як я казав, не обов'язково треба її вказувати і взагалі звертати на неї увагу в багатьох випадках. У нас є функція, яка create world називається, приймає три аргументи, тут якийсь референс на пул, читається цей, от ця штука, читається як референс на пул, який живе A. Тобто замість A там може бути взагалі любий набір букв, це просто називається вже як хоче сам програміст, загалом просто називають A, деколи дають більш значні якісь там назви. Тобто у нас є референс на пул, який живе A, A об'являється по суті тут. Є X, integer, це integer 32-бітний, там далі про примітивні тепер розкажу, просто типу не заморочуйтесь. І Y, і суть в чому, що функції створюється, оце sync, це в нас struct, який просто тут не об'явлений. У нас створюється цей sync, оце syntax, з яким він створюється, і він передається в якийсь метод. Як ми бачили на прикладі C, я створював там num, якому я там ставив число 14, і його вертав. Це було невалідно. Я показував раніше такі приклади на Rust, вони також були невалідні. А в цьому випадку є спосіб таке зробити, якщо я можу якось компілятору доказати, що ця штука буде жити поза межами цієї функції. І в цьому випадку я кажу, що sync, на який я вертаю референс, він прив'язаний до часу життя пула. Тобто він типу алкетиться на пулі, це така, скажімо, структура даних, але не суть. Типу воно алкетиться на цьому пулі і прив'язується час життя. Це, по суті, говорить, що sync має жити A або більше. Цей A, він поділяється при кожному окремому визові. Це загалом трохи важко для вашого розуміння, але просто треба було показати цей синдекс, з того, що він буде деколи зустрічатись. Типу, просто з часом, якщо пишете там наразі якийсь цей, воно дуже, типу, не напряжно і загалом там нічого складного нема, просто перший час може різати по очам. От. Далі попробуємо ці штуки, які ми по суті показали на сішному коді, і типу порівнянням з растом. Окей, у нас тут є сішний код і растовий код, еквівалент. Я тут зробив пропуски, де, наприклад, тут є якісь коментарі. Тут їх нема, просто щоб. От, у нас є ця ж сама функція, яка вертає reference на int. У нас тут, по суті, така сама ситуація. Знову ж ті ж лайфтайми. Тут вони обов'язкові, просто тому що цей код, типу, скажімо, невалідний, але поки що вертати не будемо. Вона також вертає reference на integer. В нашому випадку це 32-бітний integer. Ми тут об'являємо якесь число. І в кінці вертає. Цей коментар взагалі тут в расті говорить про те, що якщо в кінці блоку немає крапки з комою після якогось експрешена, це по суті експрешен, воно вертає яке значення. Якщо немає, це по суті еквівалент цьому коду. Там і ДТП. Тобто так ми в Python пишемо, ну, без крапки з комою. Це еквівалент цієї штуки, і загалом воно дуже класно юзається в цих closures і в нас лямбди. Не треба писати там return, є всякі штуки загалом круті з цим зв'язані. Просто треба розуміти, що якщо от в кінці блоку немає цього семіколона, то воно вертає те, що тут написано. От, у нас тут є по суті та ситуація, отримуємо референс, пробуємо з ним щось зробити. І сішний код компілюється, растовий не компілюється, і от вивод компілятора, що A не живе досить довго. Ну, загалом ми то вже раніше бачили, просто та сама помилка. Далі, там був приклад з плюсовим кодом, що типу вектор в расті це вектор. Цей знак говорить про те, що це макрос, але на даний момент можна думати, що це просто функція. Тут та сама ситуація, ми тут об'явили, додали hello, ми тут зразу написали в плюсовому коді, ще так,
взяли на нього референс, додали там world, тобто код майже еквівалент там проекту push, тут такий cout, println. Тобто print, до речі, от тут такий embrace, тобто по суті Python-овський стиль форматування стрінгів. Тобто тут досить знайомо буде. От, і ми робимо по суті ту саму штуку. Тут воно компілюється і може краще. В Rust воно не компілюється, каже, що типу, ми не можемо запозичити A. Тобто push, по суті, запозичує A. Воно бере референс, міняє і віддає цей референс. Тобто позичили, поміняли, віддали це. А в такому випадку, якщо висить тут immutable reference або будь-який інший референс, ми не можемо взяти і міняти A, тому що в такому випадку воно би могло привести до таких проблем, як тут. Концепція не зав'язана на вектори, не зав'язана на такі структури даних, це от просто вона запобігає всім таким речам, незалежно від того, дійсно, яка там структура даних чи речі, які вважаються. Ну і завдяки таким штукам, по суті, не треба знати, як там насправді влаштований вектор, чому він так, чи по-іншому працює, і такі взагалі штуки. Тобто, і не треба там навіть той же свій код точно пам'ятати, чи він там делокейтив в пам'ять пущені. Він, по суті, от, зробив тут, ну, показує, де був попередній ворог, в такому стилі інформація. А, до речі, тут, сюди є такі коди, це коди помилок компілятора, і є ціла сторінка, яка їх всіх описує з прикладами. Тобто легко можна по такій штуці знайти, що воно там, якийсь приклад і чому воно так робиться. Так, тут double free. Приклад січний, вони тут не показані зліва і справа, тому що, по суті, нема еквівалента в Rust до малок і free. Це, по суті, робиться box. Ми робимо box new, це так викликається static method через крапку, через ту крапку. Це, до речі, крім того, що таку використовується тут, воно також використовується при неймспейсах. Там я, наприклад, пишу std, двокрапка, std, тобто всі шляхи використовуються таким чином. І зразу видно, чи то static метод, чи то насправді там просто метод, який вже прив'язаний до якоїсь інстанції. От, у нас є box, який просто створюється, він allocated heap, і в кінці просто вмирає. Тобто воно тут allocated, воно само викликає free, не треба то трекати, не треба кожен раз писати це free, загалом нічого такого. Ну, pointer to reference тут. Я такий приклад раз твою ставив більше, щоб показати взагалі якісь є варіанти. В Rust немає null, в суті його. Він є тільки для того, щоб можна було растовий код юзати з сішним кодом, наприклад, тобто, щоб співпадали типи. Він є окремо, він не використовується в реальному растовому коді, поки не доходить до якогось там FFI, що треба викликати сішний код. Я тут попробую показати, як взагалі використовуються такі кейси, от коли ми, наприклад, в тому ж Python замість об'єкта прокидаємо нам, тому що його там, наприклад, нема по якимось причинам. Це, по суті, не помилка. Тобто ми не кидаємо exception, а ми вертаємо нам, тому що там його нема. Ну, це я на Python-овському прикладі сказав. Є така штука, як enum в Rust. Тобто у нас називається алгебраїчний тип даних. Загалом я об'являю option, тип option, який може бути або цією штукою, або цією штукою. Тобто enum є два варіанти. В один момент часу він може бути тільки одним з тих. Тут на те, поки що не звертають уваги, суть в тому, що тут може зберігатися якийсь велик, може ні. Часто, не знаю, наприклад, які, до речі, в Python теж вважаються, і там в базі Postgres, що просто, наприклад, у вас є статуси, і там їх є декілька, і типу, більше ніяких варіантів, крім них, немає. І вважаються ці анами, тобто там ставляться декілька варіантів, типу on, off, в такому плані, якісь такі штуки. Секунду. Ідемо далі. Суть в тому, що option може бути в один момент часу сам або нам.
тут довільний текст, можна писати, що хочете. Тут цей код закоментований, тому що option насправді є стандарт в бібліотеці, і там у нього є свої корисні методи, тобто я його не реімплементував, просто показав, як він об'явлений. Окей, в нас є функція, яка щось принтує, і типу використовує цей option. Option в нашому випадку несе integer при себе вхід. І ми не робимо типу is none в такому плані, як в Python. Ми розбиваємо такою конструкцією, як match. Ми кажемо match arg і ставимо типу hand, чи якось так arm, arm воно називається. Ми кажемо, що якщо воно сам і має якийсь нам, то ми його виведемо. Ми скажемо, що my name is так. Якщо ні, то ми в такому випадку скажемо, що номера немає. От загалом так хендляться ситуації, коли треба прикидувати не помилку, а то, що тут позначення просто поки немає. І тут приклад, бо так ініціалізується, до речі, ці сам і нам. Тобто я ставлю тут двойку, щось тут, воно мені виведе my name is 2. В такому випадку воно мені скаже, немає ніякого номера. Типу, якщо я попробую викликати без аргументів, воно закрепшиться. І якщо я попробую використати цей null pointer, який я казав, використовується для виклику сішного коду, воно мені закрепшиться і скаже от приблизно таке. Ну, по-перше, воно скаже, що це приймає все-таки аргументи, якісь параметри, а не просто так. І друге, це коли я попробую прокинути pointer, воно мені сказало, що це не цей тип. Тобто я не можу там null сунути замість любого типу, воно мені каже, що щось не то. Приклад з buffer overflow, тобто коли ми тут, по суті, заексплойтили і засунули шестірку замість восьмірки, хоч ми асайнили, ніхто не діагнозив. Пробуємо в расті, код майже еквівалент, та ж сама ситуація. Ми тут пишемо int, не робимо цикл, ми тут юзаємо ітератори. Тобто в расті загалом всі типу encourages, скажімо, щоб використовували ітератори, тому що з таким циклом можна налажати, вийти за межі, а при ітераторах все просто і загалом цей код компілюється в еквівалент цього коду і ніякого там значення швидкості немає. І ми робимо тут enumerate, який знайомий нам з Python. Просто виводимо, що от такий елемент рівня такого. Пробуємо цю саму штуку зробити. В чому нюанс? Воно компілюється, але воно крешиться в рантаймі на відміну від цього коду. Крешиться і каже, що типу index out of bounds, що там довжина насправді 2, а ми влюбили 4. І це загалом тому, що компілятор не може на етапі компіляції сказати, що от четвірка це більше, ніж 2, чи в такому плані. Звичайно, в цьому простому випадку він міг би, але це просто не покриває всі кейси, бо там інт нам може прийти зі строки, і ми взагалі можемо взяти її, розпарсити, спробувати зайти в цей. Компілятор таке, звичайно, не зможе зрозуміти. О, тобто, воно крешить фантайм. Є варіанти, як замість того креша отримати просто помилку, яка хендиться, там є спеціальний метод. Є також для тих, хто супер переживає за швидкість, тому що, по суті, воно крешиться тоді, коли перевіряє. При кожному доступі з індекс воно перевіряє, чи дійсно є такий елемент, чи типу, чи оцей індекс не більший, ніж довжина масиву, який там є. Якщо хтось боїться типу за швидкість при тих перевірках, там є спеціальні також методи, які unsafe, які треба буде явно показати в коді, що вони типу unsafe, але можна загалом запобігти таким штукам. От. Це було buffer overflow. Далі тут є Rust overview. Я попробую коротко пробігтись, бо я бачу, що по суті часу не так вже багато залишилось. Так що примітивні типи, от numeric types, які вже ви бачили до того. У нас тут є інти, це integer, signed integer восьмобітний. Тобто він може бути як плюсовий, так і мінусовий. Тобто він вкладає в себе ще якийсь типу знак, плюс чи мінус. Там, до речі, якось воно ставило ссылки на документацію, але переходити не буду. Тобто це просто 8, 16, 5, 32, 64, вони всі зі знаком. Тут справа, у нас всі ті самі інтеджери, просто вони unsigned. Тобто вони без знаку. Наприклад, там 8 у нас range має від 0 до 255. В такому плані. Тут він має без мінус там щось там, до плюс щось там.
От є iSize і uSize – це спеціальні, скажімо, типи, які міняються в залежності від того, на якій архітектурі процесора компілюється цей код. Тобто ми маємо замість size, у нас підставляється архітектура процесора, скажімо, під цього. Тобто, якщо ми запускаємо на 64-бітному проці компіляцію, то воно тут буде i64, якщо там 32, то 32. І от це саме unsigned, цей unsigned, що знаєте, u, то це говорить. Юзається, наприклад, там при індексації векторів, прочі штуки загалом, коли є загалом нюанси, коли воно використовується. І в нас є флоти, які типу 32-64. Зупинятися на чому. От загалом, як їх можна об'явити. Можна сказати let A тип казати і номер, число, або сказати B і 2U8 написати такі. Ну, в основному так не використовують. Можна, звичайно, написати let C дорівнює там 25, і компілятор сам виведе його тип в залежності від того, як воно далі використовується. Ну, ви вже бачили там раніше, просто показав ще варіанти, які є. Є масиви і слайси. По суті, тут все просто, і бачили ви також до того. Він взагалі об'являється як Python-овський ліст, але є різниця між ним і Python-овським лістом, що він не динамічний цей масив, його не можна там додати, забирати якісь ці помірки. Тобто я можу написати просто A, і воно само виведе. Можу написати B, що в мене тут unsigned integer 32 біт, і їх тут на 6 штук. Якщо, до речі, число буде не співпадати з кількістю елементів, воно не скомпілюється. Індексація тут проста, як і в всіх мовах, просто от квадратні цілюшки. Питання по слайсам тут. Типу і в Python у нас є слайси, і тут і слайси, тільки вони відрізняються трохи в тому, що в випадку Python, коли береться якийсь слайс, він створює новий ліст і просто копіює референси на об'єкт. А в цьому випадку він, типу, не створює новий ліст. До цього слайса не можна ні додати елемент, ні забрати, як це можна зробити з Python-овським. Ну і загалом воно, звичайно, працює швидше, тому що воно не створює новий. От, тобто його можна, тобто створюється просто референс на A, це вже є слайс, який буде включати всі ці елементи. Але, наприклад, ми хочемо зробити якийсь там офсет, там взяти перші там пару елементів, ми можемо такий синтекс використовувати. Я там двох, ми беремо з B, заберемо пару цих елементів. Тобто слайс – от такий тип. Його можна також не вказувати явно, але функції, які, наприклад, вона приймає слайс, вам прийдеться це казати. Примітивні типи по строкам – це багатьох крутий, хто приходить раз, поговорить про те, що є два типи строк. І ось такі ampersand, str і string. Різниця в чому? Це string slice читається. Загалом це просто референс на якусь строку, яку не можна міняти. Нічого такого не можна з нею зробити. Вона може знаходитись, от, наприклад, коли я тут написав просто в лапках foo, ця строка насправді попаде в бінарник, який скомпільований, і воно буде в статичній пам'яті, яку я точно не можу міняти, тому дозволюється іменно референс, а не own string. А от own string, як можна його створити, там виконаний метод, це цей тип string, він дозволяє розширяти строку. І якщо випадку Python у нас там робиться повна копія, коли ми додаємо до строки щось, то в цьому випадку це рахується як вектор, як ліст, який можна кушати, виділяти елементи і всякі свої штуки. Це heap allocated string, тобто back factor теж heap allocated. Як можна зробити слайс, як можна опуститися до такого типу? Просто референс. Тобто це слайс, так, який був в смусиві, його не можна міняти, з нього можна читати. Є дахи, які ми загалом повертають з функції, наприклад, більше, ніж один value. От дахи загалом виявляється просто так, як і в нас. А, до речі, якщо в випадку з цими масивами я маю запихнути, всі мають бути інтеджери, які unsigned 32-бітні, в випадку саплом я можу тут засунути різні типи. Тут в мене є якийсь інтеджер і фу, а там є... Ну, тут я можу явно також казати тип, він вказується просто от
наш tuple. Integer, вот мій string slice. Індексація у них, типу, як зайти до якогось елементу, не така, як в масивах, тому що це, по суті, не масив, а це та якби окрема структура. Не, до них так, як до метода, як до property, я можу сказати, ми достукаємось. Це compile time check, тобто, якщо ви там підете на якийсь третій елемент, якого нема, то воно не скопірюється. Є функції, яких от ми виявляємо функцію first, яка приймає foo, яке має тип integer, bar такий самий, і вертає такий самий integer. Знову ж, тут нема крапки з коми в кінці, якщо foo plus bar, воно вертає то, що виходить foo plus bar, треба писати там return, де. Ну і типу second просто там, яка нічого не вертає функція, яка приймає якийсь аргумент, там його принтує. Що такого особливого немає. Є closures, які у нас лямбди. Тут у нас є, наприклад, масив, і це closure. Її, звичайно, можна не об'являти в окремій зміні, і можна просто запіхнути туди, куди використовується таким синтаксом. Що тут стається? Я беру input, по ньому ітеруюсь, походжу map кожен об'єкт, і закидую його в цю closure. Що робить closure? Приймає цей int, його просто множить по 2. Я їх збираю в кінці. От вказаний явно тип, який його збираю, це вектор, який складається з інтеджерів, і от принтують. Тобто в мене було 1, 2, 3, 4, 5, в мене вийшло 2, 4, 6, 8, 5 компанії. Є стракти, про які я говорив. Тобто можна сказати, що це наш клас, але типу в ньому нема наслідування, в ньому нема там всяких таких динамічних плюшок, які в нас є. Це пустий стракт. Це struct, в якого є два поля, але без назви. Тобто тут я вам вказую, наприклад, foobar. Тут я не вказую. Це також називають tuple struct або tuple notation, що типу я по суті пишу як tuple без назви, скажімо, полів. І тут я об'являю struct bus, в якого є назване поле foo, його тип, назване поле bar, його тип. І ініціалізуються вони, тут, як бачили раніше, просто фу пишеться, якщо воно пусте. Тут він об'являється, по суті, як тапл, просто передаються. І тут така сама ситуація. Просто пишеться назва, пишеться штука. Звичайно, можна зробити методи, які будуть ініціалізувати це інсерси, ну і загалом все так робить. Просто є варіант, як зробити отак, без методів. От по суті, самі методи. У нас є struct, кого well, це integer. І ми пишемо input, типу implement foo. Ми пишемо, що там є say hello, який приймає cell reference, тут так важливо, да? Каже там hello, I have, щось там, якесь значення, яке ми тут зберігаємо. Є типу setter, тут приймаємо cell mutable. Ми маємо явно казати, що ми будемо міняти, бо інакше воно не скомпілюється. Приймаємо якийсь value і його ставимо. Звичайно, я міг от написати отаку конструкцію, я міг написати цей setter метод. Тут просто для прикладу. І я кажу hello, каже, типу, ініціалізую його 25, типу, значенням. Потім сказав hello, have 25. Потім поставив 50, ну, і мовило 50, тобто все досить очевидно, нічого такого тут немає. Ні цей метод, нічого не вертають. Enable, про що я казав. Тобто в мене є state, який може одночасно бути або enabled, або disabled. І загалом це варіант enable, це варіант disabled. Один з тих, ну, будь-який з варіантів може, наприклад, нести якісь значення, що я покажу пізніше. Як вони ініціалізуються? От через state.enabled. Це я міг тут явно не вказувати типу, що це state, воно саме розуміє. Але важливо розуміти, що воно має тип state, а не тип enabled або тип disabled. Тобто ну, це може приймати. Ну, буде приймати тип state. Так, у нас є state. Типу, функція буде приймати іменно тип state. Вона не буде приймати чи enable, чи disable. А потім за допомогою ключового слова match воно вже буде розбиратися, що це таке. Варіант з тим, що воно несе якесь значення. Наприклад, у нас є state, який говорить up. Якщо up, то ми тут вказуємо, скільки секунд
наприклад, у нас інстанс працює, ну або down. От є функція, яка приймає цей state, робить меч, дивиться, якщо воно бере цей час і його принтує, що типу я вже там, в мене атак всіх по секунду. Якщо down, воно каже, типу, чувак, я такий незапущений. І ініціалізується воно також просто, типу, як тут об'явили, так воно тут поче 5 або просто down, і от викликається. Тобто вона каже, I'm up, I'm not running, all fine. Так, вже все цікавіше. Трейти — це, по суті, інтерфейси, але які мають всякі різні клюшки, за допомогою яких можна робити речі такі, які нам захочеться зробити в ОВБ-світі. Там якісь наслідні які штуки, такого нема, але є трейти, яких я кучу всяких штук. Так, в нас тут є. Це, по суті, інтерфейс. От одна з фіч, що можна вказати зразу default implementation. Не треба буде на кожен тип вказувати однакову штуку копіпастити, а от наявно можемо її вказати тут. І просто при імплементі цього трейда ми не будемо вказувати. Ми кажемо, що обов'язково тип, який імплементить animal, має мати такий метод, який вертає string slice. І може не мати такого greeting, тобто якщо його ніхто не переопределить, то буде ось така штука. Воно виведе те, що там get type. У нас є dog get, ми пишемо для animal. Ми як читається, implement animal for dog. Тобто ми імплементуємо animal для собаки, кажемо, що воно потім можна буде використовувати. Вам покажу. Ми кажемо, що get type, воно звертає там nice dog. Для get воно вертає cute get. Ми тут пробуємо два інстанса і викликаємо на них обох цей однаковий метод. Ну, і залежності від того, що ми тут не імплементували, воно міняє вивід. І йдуть дженерики, це вже по суті абстракції, їх не вистачає, в тому ж всі. Ми робимо цей же штрейт, робимо ті ж штракти, імплемент, бо це пустий імплемент, тому що ми тут щось написали і ми не хочемо того міняти. Тут починається цікаво, що є функція var, яка t, тут можна писати будь-що, це типу просто якесь тут значить букви. Тобто це читається, що тип, який імплементить animal. Ну і тут ми її приймаємо, змінюємо цей t. І просто викликаємо метод, тут dog get, і воно на обох принтує там сам var. Що ми по суті? Якби такого не було, ми б мали писати для кожного типу окрему свою функцію і якісь такі штуки робити. Але тут ми написали одну функцію, яка являється для того, типу. І що воно насправді робить, чому воно називається от static dispatch? Тобто, що воно компілятор для кожного такого типу пише свою функцію, яка там приймає не t, а приймає там dog або get, викликає той метод. Суть в чому? Це типу Zero cost abstraction, тобто абстракція, яка по суті нічого не коштує. Крім того, що збільшується трохи розмір динаміка. Компілятор просто сам буде вставляти виклики з функцій, які вони створили окремо, і типу воно буде працювати так само швидко, якби ви там руками написали окремі функції, їх руками постійно викликали. Це загалом не це багато можливостей. Тобто там той же швектор, він заімплеменчений через ці дженерики, там просто використовується те, і не треба на кожен там. Тип писати окремий вектор в такому плані. Є dynamic dispatch, це коли, наприклад, в векторі ми можемо мати або інтеджери, або там стрінги, а ми хочемо мати і то. Наприклад, ми хочемо мати там, не знаю, список animal. Тут така сама ситуація, але функція приймає референс на animal, а не референс там, а не просто те, або топчики. В такому випадку ми тут ініціалізуємо інстанси і пишемо as animal, ну або не пишемо, бо компілятор сам пошарить, що його треба привести до animal. Бо, типу, ми по суті передаємо як референс на animal, це називається trait object. Оця штука, це trait object і пару ще варіантів. І от в такому випадку ми можемо зберігати вектор оцих trait object. І, але все, що ми зможемо робити з тими інстансами, тобто у нас там, наприклад, може ток, якого там 5 метрів, в get, якого 10, використовувати методи ми зможемо тільки ті, які у нас є в трейді, які ми от заімплементували, і типу,
все, що тут є, тільки там ми можемо використовувати. Ну, ми, звичайно, в імплементі можемо використовувати якісь специфічні методи для докчекер, тобто тут є там аджада, тобто можна викручуватись. Є макроси, які ви до того раніше бачили. Хотілося його показати перед ардером хендлінг. Тут, я думаю, воно не більше ніж 10 хвилин займе, що лишилось, що почалося. Що по суті вектор? Якщо не дивитися про, точніше, по суті макрос, якщо не дивитися тут на definition, то виходить, ми можемо написати vec, писати 1, 2, 3, а не там писати vec new, потім align, push 1, потім push 2, push 3. По суті, це, що я тут написав, розвертається в такий код. Створюється оцей vec, пишеться push 1, 2, 3, і він вертається. От, типу, тут же implicit цей return, нема semicolon. Це такий expression, який потім і в нас в результаті буде оцей template. От. І суть в чому, що це не функція, яка приймає фіксовану кількість там аргументів і таких штук, а це, по суті, ми можемо приймати тут їх equivalence, про що говорить оця зірочка, це типу, як при гекслах, цей repetition, що від нуля до безкінечності можна тут наліпити цих штук, експрешенів. От оце, як воно пишеться, це такі, типу, як форм повторення цих пушів, от воно розвертається такий код. Можна робити такі зручні штуки. Є чуваки, які на макросах зробили шаблонізатор HTML, який там в компайл-таймі збирається, скажімо, оптимізується і в типу рантаймі воно досить швидко підставляє значить такі потрібні. Ну і загалом багато є штук, які можна на них зробити. От, error handling — це важлива тема, яку хочу покрити, бо немає rescue exception. Бо в суті є тільки два типи помилок. Це типу вертаємо значення. Наприклад, такі штуки, які там називаються result це NA, щось типу option, якого ми бачили раніше, і panic. Panic ми бачили в прикладі там, де buffer overflow, то що я сказав, що компілятор не може перевірити на етапі компіляції, що там, чи ми вийшли до межі на силу, от воно робить panic. Це типу така штука, яка просто крешить thread, який не можна зловити, крім випадків, якщо ви там запустили інший thread і свого, і їх можна ловити. Але суть в тому, що воно кращить весь thread, ну і там запускає деструктори для об'єктів, тобто пробує почистити все, що може. Подивимось. Приклад такий досить великий. Result от ці дженерики, ви вже бачили. Тут виходить, що у нас result несе ok, t. Тобто тут любий тип може бути. І тут любий тип може бути. Мене любий там випадок життя може таке зробити. Є два варіанти – ok або error. Тобто ok тут у нас несе якесь значення, яке у нас у випадку успіху вертається на якийсь інтеджер, а error у нас тут може нести щось інше. І я тут кажу, що myResult – це буде result, який у випадку successа віддає інтеджер, а якщо ні, то стрінгул – це static, комп'ютер результат буває. У нас є функція, яка вертає оцей myResult, але завжди вона вертає помилку. І є showTry. Це я показую макрос try, який, по суті, цей, ну, я раніше розказав, що макроси, по суті, вони розвертаються в якусь конструкцію. От. Я викликаю try на результаті цього гідного error. І завжди вертаю error. Воно розвертається в якусь конструкцію. Воно дивиться, що мені вернуло give me error. Якщо воно вернуло якийсь номер, число, у нас номер буде от всі змін. Якщо ж ні, то воно верне з цієї функції error. Тобто ця функція може вертати в нас або це, або це. Ну і воно все вертається, як я казав, enum типом, то має result. І якщо тут помилка, воно просто виходить з тої функції, і все. Якщо все окей, то у нас ці набори, то ми можемо далі щось ним робити. Тобто можна побачити конструкції, які там, наприклад, типічна ситуація, Redis, там, підключення до Redis може зафайлитись, може не зафайлитись. Set в Redis може зафайлитись, може не зафайлитись, і можна побачити багато таких конструкцій, що типу там connect, let connection дорівнює try, give me connection в такому плані. Тобто часто використовується. До речі, є proposal, точніше, його вже майже заімплементували, те, що замість try тут буде знак питання в кінці, який є в Swift,
загалом така штука на типу скорочення, і вона не буде сюди там накидано трафік. Пропозу має деяку критику, але не суть, побачимо, як з того вийде. От, по суті, приклад, який ті ж створює. От у нас окей, несе 25, от у нас error. Знову ж нагадую, що тут є тип enum просто, а не ok чи r. Ну і тут я перевіряю, щось там виводжу, зараз це то. Є така штука, як unwrap метод на цьому enum, що воно вертає номер, а якщо там не номер, воно робить panic. Тобто, якщо там R, воно бере, панікує весь цей тред і він піде спати. От. В такому випадку. Тобто я тут міг не вказувати явно тип, воно просто завжди буде тут тип. А якщо його не буде, то у вас тип далі код не піде, тому що воно вже закажеться. От, по суті, робили ці штуки. Я там викликав. От у нас R і пише G's, і бот він, по суті, закрашився, коли я на ньому викликав unwrap, щоб воно мені вивело якісь текст, які я додав, і вивело те, що я там приніс в тому R. І воно каже, там, thread main, панікнув на такій-то штуці, там, leap or, це неважливо. От, по суті, там я також сам собі писав long, зараз покажу. Це от мій R, який я зробив, і його тут unwrap. І от воно мені крешнулось. І сказали, що, до речі, є така штука якраз backtrace. Якщо ви ставите цю environment variable, то вам покаже якийсь цей backtrace. В залежності від того, чи було скомпільовано з оптимізаціями чи без, типу, залежить читабельність цього backtrace, бо він може там бути при оптимізації взагалі незрозумілий. А якщо не оптимізовано, типу, дебаг-версія, там буде зразу зрозуміло, де воно закрешилось. Бокс з хіп локейшнс, тут я показував, у нас є бокс, ми його створили, він такий ці вмер, не треба писати малок, не треба писати фрі, нічого такого робити не треба. Є от можливі штуки по доки, для чого, по суті, нам потрібні екстеншени, бо в Rust у нас є Global Interpreter Log, і через то ми не можемо нормально це збувати всі ядра на машині, в чому тут, по суті, є. У нас є handles, це вектор, який буде там зберігати handle. Handle — це така штука, по якому я можу викликати метод join, і воно буде тупити, поки не закінчиться мій thread, поки не щось там не верне. Я роблю цикл з 0 до 10, додаю цей вектор, штуку. Я роблю thread spawn, тобто викликаю thread, який буде запускати цей код. Це closure, тут є ключове слово move, але воно не важливо зараз для нас. Що робить, по суті, thread? Він отримує якийсь номер, якесь число, n, і просто помножує його на 5, вертає, перед тим воно його принтує. N воно бере ось цього циклу, тобто там перший це 0, де тепер. От я їх всіх запушив, тобто в мене є там 10 хендлів. Тут я люблю ним керуюся, вже enumerate, які бачили. І на кожен кажу, що thread номер кіто, вернув нам таку штуку. Так, от цей join unwrap, цей join, як я говорив. Які в нас виходить output? Вони от принтують свої номера в різному порядку. Тому що ми там запустились паралельно і не сказали, що вони запустились в такому самому порядку. А вибід в мене в тому самому, тому що я там хендли, по суті, докладав поступово. От, вертаю там 0, 5, 10, 15, 20, тобто всі штуки. Він реально вернув value, а не просто принтанув. Тобто в кінці з потоків там можна збирати якісь їхні аутпути. Цікава штука є ченели. Це, походу, остання штука. Що, по суті, ченели? Це штука, яких може бути, наприклад, 10 потоків, які там щось пишуть, але вони не вертають, а додають в той ченел. Так би відправляють. Наприклад, в мене є thread, в якому я зараз є, тобто мій main thread. Я в ньому створив channel, він вертає tuple. TX — це transmission part загалом, RX — це типу receive part. Я тут роблю, я клоную цю штуку, transmission part, щоб кожен thread поставити свою частину.
Якби я того не зробив, воно б не скомпілювалося, тому що це був unsafe і database, це де. Тобто я скопіював для кожного треба свою частинку цього transmission, по якому воно може відправляти. Воно то і робить. Воно оцей номер просто бере його і відправляє. Тобто запустилося там у мене 10 тредів, і вони взяли і відправляли всі номери. І тепер я, типу, в майнтреді, наприклад, хочу їх отримати. Наприклад, це якийсь воркер, який збирає. От. Це така конструкція, допоки в нас верно вертає окей, ми його принтуємо. Типу, якщо воно не вертає окей, то все цей файл закінчується і все. Ми як хендлимо цю помилку. Ну, це може бути в такому випадку, якщо хтось прибив оцей рікс, а точніше, ні, воно цей. Ну, загалом, коли щось сталося, ок, то воно вертає і там загалом ні. От, channels, output. Воно там отримало 6, 7, 10, 9, 5, 4, тобто не в тому порядку, паралельно. І воно не зупиняється на тому, воно чекає далі, поки не прилетить якийсь error, чи поки не закінчиться процес по якимось там причинам. Тобто воно от буде чекати на джоби. Так, загалом. Що лишилось? Я тут досить коротко спробую. Є у нас raw pointers, тобто моменти, коли нам не вистачає референсів в расті, вони в нас по суті обмежують. У нас може бути там два методи референса, ми не можемо там зсилатися на якусь невалідну пам'ять, яку ми не доказали компілятору, що вона дійсно валідна. От є два типи: const t і mute t, вони там є зміни, чи виписав, чи сказав, чи в обох. Коротше, просто не є. І це коли вам треба просто обійти safety guarantees, які дає раз, наприклад. Вектор заімплеменчений на цих raw pointers, бо не можна там доказати, що ця пам'ять дійсно валідна. Ну і такі штуки. Або використовується при тому, коли викликається сішний код, і ми не можемо доказати, що цей сішний код вертає дійсно валідну пам'ять. Ніяк компілятор не може це дізнатися, тому використовуються ці raw pointers. Але з ними не все так просто, бо от ми їх створюємо, типу робимо cast. S це cast, тобто ми з простого референсу робимо цей draw pointer. Ну, от просто його зробили. От зробили mutable draw pointer. Пробуємо його поміняти. Але створити його можна, але дереференсити його просто так не можна. Тому що це типу unsafe. В Rust unsafe штуки можна деякі робити, не всі. Типу є обмеження. Ну, загалом все, що написано на C, можна написати і на Rust. Тобто просто ваш код буде мати багато цих unsafe блоків. В чому взагалі суть цих блоків? До речі, от, тобто, щоб воно завівся цей код, треба написати unsafe і всередині нього зробити таку штуку. Для чого воно взагалі потрібно? Для того, щоб, типу, якщо у вас ламається програма, і ви бачите якийсь fault, і, типу, а в safe Rust, по суті, це не є можливо, ви просто берете, шукаєте в своєму коді unsafe блоки, і, типу, в суті, локалізуєте проблему до якихось пари блоків, а далі вже приходиться дебажити. І то, типу, в випадках тільки, коли вам реально треба викликати якийсь сішний код, або там якісь структури даних хитрі, імплементи, це може знадобитися. Ви можете написати свій вектор і робити його типу unsafe всередині блоки, а методи, які ви експозите, по суті, не будуть unsafe, якщо ви так їх не помітите. Тобто над unsafe штуками будуються safe абстракції. Принаймні, тобто raw pointers вони не гарантують, що там валідна пам'ять буде, не роблять ніякі клінапи, тобто боксів там де локейтять пам'ять, вони того не роблять. Лайфтаймів в них немає, тому що компілятор не може по суті розуміти, скільки живе ця штука. І там ніякі гарантії на рахунок того, що там буде два mutable pointer, точніше, що не буде двох mutable pointer, таких немає гарантій. В суті, це все по кастовому в'ю, і вам затягнулося трохи довше, ніж я. Тому є отакий блок. І тут про те, щоб, по суті, показати байденський код, я також попробую, там, не знаю, 5 хвилин. Ми створюємо, типу, ні. Ми створюємо, по суті, проєкт. Ми пишемо Cargo New. Cargo – це Rust Package Manager, за допомогою якого ви можете створювати свої проекти, качати dependency, все дуже легко. Типу просто додається строчка там, як у нас requirements,
текст, там вибирається визначений файл із requirement, можна в бажаній версії, воно просто його скачає і вставить. Ми тут робимо одну штуку, додаємо конфігураційний файл, що це типу динамічна ліба. Це потрібно для того, щоб ці питомовський код їх викликати цю лібу. З того він не зможе. От і в нас є наш lib.rs. Ми кажемо, що це публічна external функція, яка може юзати позитив цим кодом, яка все, що робить, приймає інтеджер і його помножує. Тут є такий так, noMangle. Це каже про те, що в такому скомпілюваному вигляді функція може так не називатися, справді. А ми кажемо, щоб вона точно так називалася, щоб ми з паноського коду могли точно її Python part, у нас тут все просто. Ми імплементуємо всі types, пишемо шлях до цієї штуки, яку ми скомпілювали, просто викликаємо її метод і його прикликаємо. От. Як ми її компілюємо взагалі цю штуку, пишемо карту build release, тобто з оптимізаціями, і запускаємо runpy. І воно, типу, воно передало двійку тут double став, воно вивело чотирку, що такого тут немає, і воно все окей працює. Але треба показати приклад з тредами, тому що тут це дійсно в чому. Швидше всього, якщо ви будете писати екстеншн наразі, то швидше всього ви все будете використовувати. Але тут нічого такого особливого порівняно з тим кодом, який я показував раніше, немає. Є worker, який там рахує дуже довго. Тут, до речі, андерскорами можна розділяти грі, типу, просто для того, щоб читабельно було. От у нас тут є 9 нулів, ми перевіряємо, якщо воно, типу, мод на 1000 без остатка. То пишемо check, println, все, в кінці пишемо done. Тут ми всю ту саму штуку, noMangle, extern, function, приймаємо номер потоків, які ми хочемо запустити. Отут iterator, і від нуля до одна ми запускаємо треди, які от будуть працювати цей worker. Тобто треді працює цей worker, ми збираємо хендли, і ходимо по ним просто джойним, mbrap, тобто ми чекаємо, поки тред закінчиться кожен, але вони вже працюють паралельно на цьому етапі. От. Тобто на цей код, питомовська частина тут все просто, cdll, ми тут лінкуємо, пишемо шлях, count in press, передаємо, що ми хочемо 10 потоків мати, тобто дуже чітково. І типу, в числі інтересу я вирішив там зробити. Я взагалі хотів зробити демо і показати, як на тих потоках, викликаючи пайтонський код, використовуються всі ядра, але я тут цілому десктопу не встиг вирішити на рандомному комп'ютері. Тому буде, скажімо, бенчмарк і на слайдах. І у нас еквівалент пайтонського коду тільки без потоків. Просто ми тут ренч 10.9, перевіряємо, пишемо ту саму штуку. Просто один. Цей дентрез, нічого такого не знімає. Що ми робимо? Робимо реліз, цей, типу, закопіювали, і виводимо час, скільки працює ця штука. Всі оці принти ми пайпаємо в log-файл. Тобто там буде купа чек, і в кінці там дан 10 раз. Тут ми запустили 10 потоків, воно там відпрацювало 38 секунд на сисколи, тобто кожен раз, коли ми пишемо в Rust println, воно пише буфер і передає буфер на ядро Linux в своєму випадку. Каже, типу, от і буфер виведе його там з DDL в такому плані. І систу написано, скільки часу було проведено в кернелі. Тобто скільки часу кернел там принтував і палився своєю штукою. Це юзер, скільки воно провело в моєму коді. Тут число більше, ніж real, тому що в мене декілька потоків, воно просто сумує час. Для мене то, як для юзера, було 38 секунд, насправді на процесорі воно провело 43 секунди, просто тому що ми там байдра, воно ж так синхронізувало. От. Тобто, по суті, 38,8 секунд, ми тут поміняли на 2 треди, ту саму штуку запустили, pipe.am файл, виходить у нас 7,8,3. А от Python частина, яка от тут, ми її запускаємо, і вона працює супер довго, аж 3 хвилини 40 секунд, по суті, майже. Але сис час вона має набагато менше, ніж цей. Проблема, яку я не вирішив до того моменту,
що якщо я роблю pipe файл, то Python сам бачить, що я пишу файл і починає писати всі мої прийти в буфер. Тобто у нас спочатку бере якийсь буфер визначеного сайзу, в нього пише всі мої принти, а потім під якийсь його типу кінець. У мене взагалі походу всі принти він забуде буфер. І якось так, чись мало часу кернелі. І просто в кінці він Python скинув там в операційній системі, що от у мене такий здоровий буфер був. Тобто не кожен раз, кожен println мій, а іменно в якомусь, на якомусь моменті, коли буфер забився. Там є спеціальні штуки, типу Python-U, або environment variable python unbuffered to в такому плані ставиться, але Python на то було пофіг, тому що воно бачило, що я пайпаю файл, і от це, що я не встиг вирішити. Якби я зробив так, щоб воно точно зразу кидало на kernel, а не писало в буфер, то було набагато більше часу, якби всіх воно теж досить багато часу провело. Тобто тут різниця досить кардинальна, тут 10 потоків взагалі, хоча в мене там 2 ядра було відних. Тут 2, а тут 1 поток, і воно тут 3 хвилини почало. От. А, вивод, ми дивимося, що перший тощо 10, от ми, по суті, ми спочатку показуємо, скільки слайнів в цьому файлі, скільки там дан і скільки чек. Тут їх куча. Дан нас сказало 10 тредів, і типу чек воно сказало все. Ситуація така сама з двома, тут і тут. Ну і от Python-овський цей counter-log написав, по суті, один тред, писав дуже довго. Тут ця частина, яку я хотів розказати, але нема часу, це типу по overview веб-інфраструктури Rust, але то нема часу. Тобто є ситуації, коли хочеться більше перформансу, навіть не вистачає того, що пишеться на екстеншенах типу C, Python C або Python Rust, і взагалі типу якийсь варіант там мікросервіс написати на Rust в такому випадку. Ну, подивимося в новому ситуації. Зараз я просто на тому закінчу. І суть в чому, що є інфраструктура в Rust для того, щоб створювати там HTTP-сервери, типу такого плану. Є там фреймворки і купа різних штук. Там. От, фреймворк загалом я не буду казати, суть в тому, що там можна робитися дуже великої швидкості і таку. Якщо торнадо в мене Hilbert запускав 3000 реквестів в секунду, то синхронний варіант на расті з тредами в мене видавав, по-моєму, 80 тисяч, щось таке. А асинхронний варіант в мене взагалі видав 160 тисяч. І тобто там можна добитися реальних таких крутих результатів. І, до речі, завтра на Пайконі буде хлопець, який працює в Prom.ua, який пише на расті, я так розумію, не фултайм, він там написав свою штуку Вага, це типу між докером і вагрантом, типу контейнери штуки. І він написав ротор для раста, це його типу HTTP ліба асинхронна, яка буде юзатися на всіх фреймворках загалом пізніше. І він зараз буде виступати завтра з тим, як типу з'єднати, точніше так, як віддати input-output операції з Python в Rust. Тобто писати бізнес-логіку на Python, що типу круто, швидко, зручно, т.д.п. Але input-output штуки, типу прийняття реквестів, чи там навіть парсення типу HTTP-шних цих типу, контентів, він написав штуку, яка по суті бере і віддає то в Rust, і отримує вже просто в іншій формі. І це типу в нього там з тих 3000 на торнадо в нього виросло, по-моєму, до 60 щось в такому плані, чи навіть там чуть більше. А потім, коли він додав в Redis, воно впало до 10 тисяч. Ну і він, от, я не буду спойлерити, він на конференції це буде розказувати. І він може вже навіть зробити те, що типу Redis input-output свій піддає в Rust. Я не знаю. От. Доповідь Ігоря Давиденка, так? Що? Це доповідь Ігоря Давиденка, так? Ні, коли мені з нього прізвище? Моєму Павло. Він там в кінці, на першому треці, перший день, наскільки я пам'ятаю. Так, тобто, кінець загалом. Де почати?
є Rustlang.org, є в них там вже ж книжка, яка покриває дуже багато кейсів, вона там онлайн-версія, можна скачати свої PDF-ки, паби, ДТП, тобто там є крута книжка, яку дійсно можна почитати. Є після того сайт Rust by Example, де показані всякі приклади, і що приклади із книжки, із Rust by Example можна запускати в браузері на Play Rustlang.org, там будуть спеціальні лінки на це. Crates.io – це сайт, на якому хостять свої пакеджі, типу Rust-ові, із яких качаються всі ці dependency через Kafka, тобто там є вже своя інфраструктура, можна там собі накачати фреймворки всяких штук. Все є. Загалом все. Дякую. Ще, якщо є якісь питання, прошу. Давайте. А є якісь біндінги Rust-а і Python-а? Якісь біндінг лайбері або щось такого? Ну, крім того, що ти можеш так просто експозити інтерфейс в ситуації, коли це дійсно не потрібно. Тобто ти юзаєш на стороні Python C-types, а на стороні Rust пишеш extend, там ніяких особливих біндінгів не треба. Але є такі випадки, я навіть не знаю які, коли з Rust викликається Python. Я так розумію, що один з прикладів може бути, ти там пишеш свій Майнкрафт і хочеш, щоб в твоєму Майнкрафті писали байтонський код. Є біндінги, за допомогою яких можна викликати байтонський код, за допомогою яких можна забирати собі Global Interpreter Log. Типу, там є готові штуки і сейф, і не треба з ним заморочуватися. Тобто це більше раз таки викликає Python, а зі сторони Python на раз, там, типу, воно і так той самий код пишеш, як для того, щоб викликати свій штуки. Чого такого особливого там немає. А є якісь, не знаю, може ти десь читав, бо я насправді так не дуже в цій темі, віртуальну машину на Rust ще ніхто не думав писати? Віртуальну машину мається на увазі, що типу як пайтонська віртуальна машина, яка змінює? Питонівську віртуальну машину на Python, на цьому на Rust. Питонівську віртуальну машину на Rust? Ну, інтерпретатор. Ну, іменно Python інтерпретатор. Так. Ні, та я думаю, що ніхто такого не буде робити, тому що C Python codebase там дуже здоровий, там дуже-дуже, типу, зараз дійсно нема такого змісту, щоб переписати Rust. Зато, до речі, про інтерактивність в Rust немає прям такого, як IPython, тому що це все-таки статично візуальна мова, в неї нема, типу, evil, нема ніякої віртуальної машини, нічого такого. Є REPL, це типа read, execute, print, що там. Це типу як пайтонський інтерпретатор, але при кожному лайні, який ви вставляєте, рекомпілюється source. Тобто це така міні-консоль, в якій можна щось писати, але воно буде помаліше і дійсно краще в таких випадках використовувати цей же Play Rust Lang.org, в якому браузері можна швидко це затестити. Якісь питання? Там на рахунок цього overview web. Я або скину слайди, або якщо комусь цікаво, можете написати, можна там якось окремо це розказати. Я думаю, що є смисл кинути на Женю, щоб Женя розшарила на всі. Це, ну, насправді дуже цікава штука, якщо чесно. Там по вебу досить, типу, звичайно, не все так легко, як в Python. Тут не напишеш все таке динамічне, типу, штуки важче, але якісь там. Ці рестові сервіси вже досить нормально можна писати, от, і досить по хай-перформанс. Ти казав, я там прослухав, ти розказував про торнадо з Растом. Це типу, можеш ще розвичок, яка там зв'язочка? Торнадо з Растом, це буде розказувати чувак завтра на приклані там. А. Суть в чому, HTTP сервер початковий висить на Расті, приймає типу, приймає реквест, його парсить, наскільки я знаю, зжимає, перекидує якусь іншу штуку і віддає на Python. Приймає він їх асинхронно, тобто сидить асинхронний веб-сервак, який парсить інпут, і потім передає на Python. І, типу, за допомогою цього він там з 3000 реквестів в секунду підняв щось до 6 тисяч чимось. Тобто він, по суті, інпут-аутпут початковий перекинув чисто на раз. Офігеть. І це там зв'язано з торнадо, тобто там код особливо сильно не помінявся, наскільки я розумію. І він, я так розумію, працює над тим, щоб
написати engine для input-output, що в тебе код сильно не міняється прям, а типу, ти просто віддаєш цей input-output як аутсорсинг на раз. Це типа, ти його просто десь вставляєш по центру між юзером і сервером своїм? Ну, виходить, що так. Да. Ну, між не сервером, а своєю пайтонською аплікухою, швидше. Так, да, між пайтонською, так, да, між аплікухою. Ну, це мається на увазі вся веб-аплікація. Так, да, якщо хоче, можу тобі це скинути лінку на його, але ти ж завтра будеш на пайконі. Ти... Ну, так, да, я завтра буду, то я подивлюся. Окей. Ну, дуже дякую. Так, дякую вам. Це крута доповідь. Я щось і забув, що можна на чомусь писати, окрім C. Або це по-перше. Є люди, які там питали на рахунок, типу, а чого не писати екстеншени на Go? Ну, крім того, що два garbage collectors і між ними там синхронізувати. Ямер швидкості не вистачає. І коли вже дійсно треба писати екстеншени, то їх вже краще писати на тому C чи Rust. Можна, звичайно, там на плюсах, але є свої нюанси. Ну, да. Ну, thread safe, давайте. Не забув. Так. Так, добренько. Там всі питали, да, відео буде на каналі. Женя вже писала, вона прослухає ще разочок, виставить. Може там десь відфільтрує щось, я не знаю. Ну, у мене це. Я з Женю сконтачусь і скину рекординг, який я тут записував. Так що буде відео, я думаю.